У своїй діяльності народний депутат України Віктор Развадовський приділяє особливу увагу дітям. Він допомагає втілювати в життя добрі ініціативи навчальних закладів округу. Відчувають постійну підтримку депутата в Озерненській гімназії. Протягом 2015-2016 року вже понад 60 тисяч ним виділено для зміцнення навчально-матеріальної бази. Це і меблі учнівські, і особливо технічні засоби навчання. Плазмовий телевізор, який свого часу подарував гімназії Віктор Развадовський, 2 тижні тому викрали злодії. Невідомі з допомогою викрутки відкрили пластикове вікно у класі початкової ланки на 1-му поверсі та винесли плазму. Подібний злочин напередодні було скоєно і у Новогуйвинській гімназії. Там за аналогічною схемою грабіжники викрали музичний центр, гроші, зібрані на харчування дітей, та плазмовий телевізор, придбаний за кошти батьків. Школярі і вчителі, дізнавшись про це, були шоковані. Було дуже боляче від того, що сьогодні, в такий скрутний час, батьки знаходять кошти для того, щоб копійка до копійки скласти, щоб зробити навчальний процес для своїх дітей цікавим, змістовним, який має певні результати. І сьогодні рука людини і серце навіть не дрогнуло зайти у святая святих до дітей і забрати те, ну, без чого сьогодення школи, можливо, неможливе, скажімо так. Пластикові вікна є ненадійними і легко піддаються зловмисникам. Тож, аби запобігти подібним прикрим випадкам, у Новогуйвинській гімназії встановили зламостійку фурнітуру та замки на віконних ручках. Батьки придбали за власні кошти, також придбали пристрій, який називається антивор. Будемо мати надію, що це унеможливить подальшому бажання проникнути до дітей. Аби зарадити ситуації та допомогти школярам, Віктор Развадовський вирішив поновити те, що вкрали злодії. Тож колективи Озерненської та Новогуйвинської гімназій отримали у подарунок від народного депутата плазмові телевізори. Саме більше спасибі за ту оперативність. Я думаю, що коли дітки прийдуть до школи, для них це буде такий подарунок, ну, якого вони не чекали, мабуть, все своє маленьке життя. Я дуже щиро всім дякую. Низький поклін за ту велику роботу, яку проводить наш депутат.